Зібралися рідні, сусіди, побратими. Кілька сотень людей прийшли, щоб віддати останню шану воїну Віктору Довголюку. Місцеві принесли квіти, щоб стелити пелюстками дорогу до вічного спочинку захисника. Чоловік був родом із села Білозірка Лановецької громади. Служив у 81-й окремій аеромобільній бригаді навідником. Загинув 21 жовтня біля населеного пункту Білогірівка на Луганщині. Вічна пам'ять і подяка захиснику Віктору Довголюку.